лікарів. Страшно, як після операції на мозк можна народжувати. Звичайно, і навіть природним шляхом, тому це не протипоказ. Після будь-якої... Важко, і, як я вже додала, дійсно працюють вогнеборці на місці, а також працюють і рятувальники. Біля житлових будинків працюють комунальні служби, вони зараз заклеюють вікна, також перевіряють мережі електропостачання. Перемоги, ми обов'язково поїдемо в тур країнами, що нас підтримували. І це буде крута поїздка. Включай настрій перемоги. Люкс ФМ. Слава Україні, слава! Слава Україні! Всім героям слава! Ой, слава, ой, слава! Україні, слава! Слава Україні! То всі, хто думає інакше, вони не праві. І коли виникає, ну скажімо так, дисонанс цією думкою, то виникають, скажімо так, різні негативні реакції. Люди різні, по-різному думають. В різних політичних таборах, в різних, є як прихильники, так і противники активістів. Активісти знов-таки є різні, починають між собою розбиратися. А те, що у Олексія Арістовича, ну там є якесь особливе ставлення до певних громадських активістів, я не знаю, чому воно виникло, коли... Ушкоджено територію очисних споруд та одну із прохідних хімічного об'єднання. У Гірському за минулу добу окупанти зруйнували 9 будинків, у Золотому 7, у Новоіванівці 12. Лисичанськ обстрілюють з артилерії, танків та авіації. Там щонайменше троє цивільних. Стикається набагато довше. Історії можуть здаватися різними, але точок дотику багато, і вони не лише символічні. Ізраїль, як і Україна, захищається як може від тих, хто на його кордонах абсолютно не сприймає присутність на цих територіях західної демократії, яка прагне захищати свої цінності до смерті. В Ізраїлю, як і в Україні, є поруч із собою за кілька кроків від його повсякденного життя, його рутини, країна, яка... Maybe, baby, I'm a heartbreaker, heartbreaker, heart of ice. But I'm burning, burning, 'cause you set my soul on fire. Дуже багатьох вчителів попередили про те, що якщо вони не повертаються в Україну, то вони втрачають робоче місце. Ну і це добре, якщо це вчитель зі Львова чи з Києва, чи з будь-якого іншого місця, яке не
ну, на даний час, слава Богу, не потерпає від обстрілів, від війни. А що робити вчителю з Лисичанськ? Робітників у бригади, водіїв навантажувача, електриків та інспекторів з контролю якості. Охочі працювати в компанії отримають офіційне працевлаштування, заробітну платню від 15 тисяч гривень, безоплатне підвезення на роботу та з роботи, безоплатне проживання для працівників з інших міст. Також безоплатні обіди, комфортні умови праці, продукцію компанії за пільговими цінами та щомісячну премію продукцією птахофабрики. Детальна інформація за телефоном 095 550 81 29 та 050 488 54 79 або безпосередньо у відділі пошуку персоналу підприємства. Телефон для розміщення реклами на Радіо Магніт 099 444 59 19. Покидає хату, але не чекає розум. Не встиг я всього сказати, завадили. І вміє швидко з ними вирішувати різні організаційні питання. Таких людей, ефективних бюрократів і апаратників, в нинішньому офісі президента, я так розумію, було небагато. І Татаров, в принципі, виявився такою дієвою фігурою. Тому він там і залишається. Щодо того, що він працював при Януковичі. Да, от саме в цьому його була тактичність, і особливо от щодо його публічних заяв тоді. Проте, от війна. Зараз війна вирішує, хто як працює. Він зараз непомітний. От абсолютно. Є частина представників офісу президента, які публічно взагалі ніяк не проявлені. Тому я не можу зараз оцінити їх діяльність. Про це треба запитувати керівників офісу президента, от, щоб вони давали такі оцінки. Інша річ, от по колишніх регіоналах. I will say goodbye. I will walk away. В ІТ-військах просто ми розуміли, що теж маємо вкласти щось. Я показував реальне життя. Там телеграм-канали вони переходили, дивилися реальні зйомки, що роблять. Усі вони воюють на кіберфронті безкоштовно, розповідають в Мінцифрі. Крім того, готові братися за нові та складніші завдання. Та ж операція по проникненню, яка може призвести до втечі якихось документів внутрішнього листування, якогось. Перфешн-бізнесу. Арт-менеджер галерейного бізнесу. Навчання у Києві, Львові, Варшаві. Є бюджет. Телефон 067 702 59 67. Молодь обирає. Університет культури. Реклама. На Перець ФМ. 4, 5, 6, 8, 2, 6, 0.
said, I'm fired up and tired of the way that things have been. Oh, ooh, the way that things have been. Oh, ooh. Second thing, second, don't you tell me what you think that I can be. I'm the one at the sail, I'm the master. Oh, oh, oh.